навіть із найскладнішої життєвої ситуації є вихід. Головне не втрачати сили духу і, зібравши волю в кулак, шукати його, рухатися вперед. Київ, 2007 рік. Конференц-зал одного з дорогих готелів. Тут відбувається міжнародний форум з проблем поширення туберкульозу. Науковці, медики, громадські діячі обговорюють, як подолати епідемію в Україні. Серед запрошених на форум – рецидивіст Володимир Козак. Йому, як мало кому із присутніх, відомо про поширення туберкульозу в місцях позбавлення волі. За його плечима 20-річний стаж наркомана і 5 ув'язнень за зберігання та вживання наркотичних засобів. Мені просто хотілося употребляти наркотик. Вот хотелось то состояние, которое он дает, расслабление и беззаботности. Володимир став наркоманом ще підлітком. Залежність від опіатів з'явилася після чергової операції. Шестирічним хлопцем він втратив ногу під час гри на залізниці. У 14 йому зробили реампутацію. Хірургічним шляхом готували ногу до протезування. Після операції Володимир постійно відчував неймовірний біль. Сильні були фантомні болі, вони називаються, врачі це знають. Тобто епізодично нога боліла сильно. Ну і я після цього почав спочатку медичні препарати, а потім опіати, снотворні, ну і багато інше. Вгамовуючи біль, Володимир не помітив, як став наркоманом. Потреба переросла в залежність. Однак, незважаючи на пристрасть до наркотиків, він закінчив навчання, знайшов добру роботу. Я працював і часовим мастером, і автомашина була у мене. У 80-ті цього було досить, щоб тебе вважали заможним. Однак у 87-му життя Володимира різко змінилося. Із заможного чоловіка він вмить перетворився на в'язня. Ті, хто бував у виправних закладах, знають, переступивши поріг колонії один раз, людина потрапляє у замкнене коло. І повертається за грати знову. Не став винятком і Козак. Між ув'язненнями він намагався влаштувати своє життя, одружувався, заводив дітей. Від першого шлюбу донька, від другого – син. Але наркотики виявилися сильнішими за бажання жити на волі. Чоловік знову і знову потрапляв за грати. Напередодні 2000-го Козак знову перебував у СІЗО. Він раптом згадав, у 16 років разом із друзями мріяв, хто як зустріне нове тисячоліття. Неприємно по себе, я тоді вспоминав, я знаходився в момент Нового року 2000-го в Одеському СІЗО, вже осуждений, опять-таки, срок. Тобто, чого я достиг 40 років? За роки проведення у колонії він уже втратив усе, що мав – квартиру, авто, родину. Його донька на вулиці, син у колонії. Володимир вирішив – далі так жити не можна. Моя вина. То, що я не був рядом, і все. І це дало мені толчок іменно переосмислити, повністю остановитися з тим, з наркотиками. В ув'язненні Володимир почав відвідувати тренінги для засуджених. Спілкувався з психологом. Він робив усе, щоб, знову вийшовши на волю, не повернутися до старого життя. Керівництво колонії помітило зміни. 2005-го рецидивіста звільнили достроково. Минуло 7 місяців після звільнення, і Володимир знову потрапляє до тієї ж колонії. Недавно, вроді би, освободився, знали, що по УДО, і тут я захожу, вони, що таке, Козак? Говорить, опять? Так, він усе-таки повернувся. Але цього разу не як засуджений. Він прийшов до колишніх співкамерників як соціальний працівник. Тільки у 45 років Козак зрозумів – життя можна змінити. Сказати, освободившись у 2005 році, создав цю організацію, я зустрів теж дівчинку Анастасію. От зараз у мене дочка родилась. 10-го числа буде 3 місяці. Сьогодні день Володимира розпочинається зі спілкування з тими, кого у суспільстві заведено вважати побитьками. Колишніми арештантами, наркоманами. Він допомагає їм з оформленням документів, працевлаштуванням, з одягом та харчуванням. Двічі на тиждень Козак навідується у колонію. Годинами спілкується з ув'язненими, дає поради. Колишнім співкамерникам власним прикладом хоче довести –
їхнє життя можливе і по той бік колючого дроту. І застерігає від повторення власних помилок. Дивіться далі без перерви на рекламу. Творити шедеври, не бачачи їх. Чи скоритися долі? Ми з Гуччі відлічились. А також перерваний політ. Хвороба зруйнувала його мрію. Чи вдасться Олександрові Майструку піднятися у небо? Так враз розбились якісь мрії, сподівання, так от, як на такі дрібні-дрібні частинки, які ти розумієш, ти вже ти не зможеш їх склеїти. Просто хочеш ти того чи не хочеш. Ці шедеври створив один із найдорожчих українських дизайнерів Сергій Ярмаков. Здавалося б, нічого особливого. В Україні чимало талановитих модельєрів, якби не одна обставина. Цей чоловік практично сліпий. Сергієві Ярмакову ще у дитинстві поставили діагноз «цукровий діабет». Мати випадково зауважила, хлопчик почав пити багато води, втрачати вагу. Зробили аналізи на цукор. Оказується, він був в критичному стані. Якщо б ще день-два, він би мав просто погибнути. І тільки тоді у мене прийшло сознання, що він всю життя буде на інсуліні. Це було дуже тяжко перенести. Діабет